ніч на 2 серпня у Смілі горів ВАЗ-2109. Випадок пожежі стався близько 4-ї ранку на вулиці Максима Величка біля приватного домоволодіння. За інформацією Черкаського районного управління, головного управління ДСНС України Черкаської області, про пожежу повідомив сусід, який першим помітив займання і намагався самостійно його загасити. Смілянські рятувальники, котрі оперативно прибули на місце виклику, ліквідували пожежу автомобіля ВАЗ. Ймовірною причиною пожежі став підпал. Це видно з запису камери спостереження. Нині триває слідство. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту.